Вітаю вас, друзі, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні у нас дуже важливий і маркерний гість, людина, яка якраз і здатна спробувати з цього величезного асорті зробити якийсь бульйон, так би мовити. Не знаю, наскільки з гастрономічної точки зору це ок порівняння, але мені подобається. Коротше, у нас сьогодні в гостях відомий український політичний аналітик, викладач, я не побоюсь цього слова, експерт. Публіцист Євген Махда. Вітаю, слава Україні. Нічого собі, ви серйозно не знаєш. А чого ви без вишиванки тоді так зразу? Слава Україні, а? Ну, а прапорець ваш де? Я часто вітаю, слава Україні. Я жартую, пане, не героям слава, я просто маю на увазі, знаєте, от коли от дивишся, такий хлібальник, який там такий, знаєш, у нього там і прапорець, і все, і такий... А потім хопа, і на завтра НАБУ затримало за якусь опять чергову. Це про енерго. Я не маю ніяких справ, які можуть бути піддослідними НАБУ. Тільки ДБР, да? СБ... хоча б СБУ, да? Беріть вище, да? Я зрозумів. Ладно, то все жарти. Ми сьогодні спробуємо з паном Євгеном такий собі, да, інформаційний асорті зробити, тому що кілька тем, які хотілося б розібрати я з ним. Я подумав, що асорті – це, мабуть, коли холодець. Ну, я поганий кулінар, насправді, тому... Але бульйон, як правило, з якогось одного м'яса варять. Ну, ні, ну, може це в мене не вистачає знань. Ну, я ж кажу, щодо гастрономічних цих, ладно, менше з тим, давайте по ділу, дійсно. Ну, по-перше, якщо коротко, все ж таки, ваші оцінки візиту Володимира Зеленського, вдалось, не вдалось, план перемоги, тра-та-та, тобто, ну, от уже тепер, коли кілька днів пройшло, що ви думаєте про все це? Це був візит з розрахунком на диво. Але одна справа – дива робити, а інша справа – на диво сподіватися. Так воно сталося, це диво, чи ні? Давайте так. У мене немає об'єктивних даних вважати, що диво сталося. Угу. Тобто те, що там пафосно підписав Джозеф Байден, там майже 8 мільярдів доларів, ну ми ж маємо розуміти, що це не відбудеться в одному момент. Угу. Раз. По-друге, якщо подивитися, яка це сума від загального військового бюджету Сполучених Штатів, то хочеться просто плакати, правда? Ну, як і, в принципі, я не хочу применшувати обсяги допомоги Україні, але я скажу так, що якби Сполучені Штати були зацікавлені в перемозі України, вони б допомагали більше. Україна, вибачте, не представила. Я, вибачте, що трошки вас переб'ю. Ну, у мене дуже малий досвід роботи з американцями, буквально один, але навіть із того, ну, я все-таки менеджер, за освітою. Я просто згадую просто банальні, от як треба вести, тобто, ну, ділова документація просто в бізнес-стосунках з американцями. Просто я чомусь так підозрюю, що якби ті люди, які ведуть нашу політику, вони просто навіть не поцікавились, от що таке реально план. Тобто, от, з точки зору нормальної, там, британської, американської, я не кажу навіть дипломатичної чи військової, а саме от, бізнесової логіки, як він складається, тобто, як він прописується, де прописується роль кожної людини. Ну, тепер ви розумієте, да? Що таке бізнес? Це коли кожне коліщатко прописане, а не так, дайте много денег, много ракет, і ми тоді виграємо. Ну, чекайте. Сорян. Так у нас є два взаємовиключні тренди, наприклад. У нас, з одного боку, спочатку Денис Шмигаль заявив, що він хоче мати 50 мільярдів доларів від сімки і витрачати їх так, як йому заманеться. Угу. А потім, буквально через пару тижнів, сказав, що у нас дірка в бюджеті в 500 мільярдів, правда, гривень. І що це означає? Дайте денег? Не просто дайте грошей. Тут... Сьогодні, якщо я не помиляюсь, 950-й день після початку широкомасштабного вторгнення. Десь так. Це означає, що з кожним днем простору для рішень, яке не наступає на чиїсь мозолі, на чиїсь інтереси, стає менше. Бо війна триває довше, втрати стають більші, збитки стають більші, люди стають більш виснажені. Прошарок людей, які жиріють, він існує, але він не такий, ну, тобто, він в нашій бульбашці більш помітний, але він не настільки масштабний, щоб за нього можна було заховатися. І в мене є таке відчуття, що не всі це розуміють. Ну, тобто, мабуть, Зеленський і його команда це розуміють, раз вони рушили за кордон, попередньо там відставивши, наприклад, Шурму.
Але відставити Шурму цього замало, ну, в даному конкретному випадку, тому вийшло так, як вийшло. Я ну, думаю, тобто... от чесно, пане Євгене, може я зараз, напевно, з вами... Вам не здається, що ви трошки применшуєте масштаб проблеми? Ні, звісно, Шурма – це окей проблема, але проблема от в тому, що... Ну, понятно, що на це все накладається, в принципі, позиція американської адміністрації нинішньої, яка родом з холодної війни і вважає, що головне, щоб ніхто не нажав кнопку, тому давайте воювати будуть проксі і все остальне. Це я розумію. Ну, навіть от з цієї точки зору, ну, тобто, ти... Скільки там Зеленський прокачував цю історію про план перемоги медійно? Ну, десь так місяць, да? Ми ж так. В усіх усюдах, Володимир Олександрович, всі його оточення, всі кричали, ох! Ні, ну, я не згоден, в усіх усюдах це тільки в Україні. А за кордоном, ви розумієте, в чому особливість? Що якщо, ми ж всі президенти, да? Не ви як президент. Ні, я не президент, точно. Ні? Я, тоді ви усік. Я відмовляюся. Тоді ви усік. У мене саме імпічмент. Тоді ви усік. Бо в мене... Я не розумію, ви хочете побити зі мною, чи що? Чи тому... Ні, у мене був жарт такий в ефірі «Свобода ранок». Всі ми президенти, всі ми усіки. Ну, коли був відомий інцидент, то... В моєму домі попрошу не виражатися. Дурний радянський жарт. Да? Так от, просто в чому особливість? Що коли президент України говорить, що він везе план, який він покаже Джозефу Байдену, Камалі Гарріс і Дональду Трампу, угу, то показувати на якомусь офреку представникам медіа – це методологічно неправильно. Правда? Кстати, очень даже так, я б сказав, по-зеленськи було. Лучше телеграм-каналам показати. Трухи. Ні, і ну трухи це ясно. Ну, просто, я кажу, ми ж все-таки маємо вчити людей розумному, а не як Зеленський. О, гаряченьке пішло, добре, окей. Тобто, я, наприклад, не впевнений, чи Урсулі фон дер Ляєн показували цей макумен, чи ні? Чесно, навіть не буду гадати. Думаю, що, здається, вони ж не зустрічалися там на полях цієї Генасамблеї. Ні, так вона в Київ приїжджала перед його візитом до Сполучених Штатів. І на той момент документ вже був готовий, за словами Зеленського. А, хорошо, а Шольцу його показували, коли він зустрічався напередодні, перед тим, як він зустрічався з американськими лідерами? Чи Макрону, наприклад? Питання в тому, що Шольц наступного осені може зробити всім нам ручкою. Як ну, рівно за рік десь, да, да. І зробить, я думаю. Макрон ну, вже на другому терміні, тягне другий термін, і оптимізму в нього явно поменшало. Тобто, якщо він раніше казав, що відправить сюди іноземний легіон, да, то зараз говорить, що французи підготують і оснастять, щоправда, українську бригаду. Ну, це добре, але не так багато. А що далі? Ну, тобто, які ну, далі? От, власне. Тому показувати документ в повному обсязі було не можна. Були якісь витоки, натяки, інформовані джерела. Я взагалі люблю це формулювання. От, наприклад, формулювання «поінформовані джерела», воно ж привело в велику політику Сергія Лещенка. Воно дозволило йому зробити стрибок від журналіста до народного депутата. Угу. А зараз вийти на ще вищу орбіту радника Андрія Єрмака. Правда, є відчуття, що він з цієї орбіти може впасти в бур'ян звичайної людини, але ну що поробиш? Слухайте, ну як сказати, люди з пониженою соціальною відповідальністю були потрібні завжди і всюди. Тому чого ви думаєте, що воно не вспливе там у якогось іншого замовника? Хоча, звісно, складновато, тому що навіть в цій ролі треба залишатися. Как-то вот, ну, вот как-то не Сергеем Лещенко, я бы так сказав, знаєте, ну то вже таке. Може, ви і праві. Ну, чесно, от його доля мене взагалі не хвилює. Але якщо повертаючись по суті до про Україну. Да. Я просто єдине, що не можу зрозуміти. Ну, дивіться, у нас 12 жовтня буде ще чергова зустріч Байдена там і так далі, тому подібне. Чи складається вам таке враження, що враховуючи активність Китаю на полях цього саміту, який вже фактично оголосив там певну коаліцію людей, по суті, китайський варіант закінчення цієї війни. Ну і американці ж нарешті мають якийсь свій варіант, чіткий, ясний, сказати. А от як от, ну і таке іноді складається враження, що це вже навіть не Україна з Рашкою буде домовлятися. Просто от США з Китаєм домовляться. Ви вважаєте, що я нам вас питаю, продиктують все. Я вас питаю, пане Євгене. Я просто кажу, що вам не здається, що це от це нагадує, чи ні?
Бо, ну, дещо продиктують, але камон, ну давайте ми прекрасно розуміємо, що якщо американці, навіть Володимир Олександрович про це правильно сказав, що в принципі європейці дуже хороші, от буквально сьогодні чи вчора, але ж все одно рішення приймають в Вашингтоні. Хто є такий, щоб Володимир Олександровичем спорити? Ну, те, що рішення приймають в Вашингтоні, це рудимент холодної війни. А як же Вашингтонський обком? Ну, є ж не тільки Вашингтонський, є і Київський обком, і багато інших. Ні, у нас райком тоді вже. Ну, якщо говорити всерйоз, то про візит. Ну, це була спроба опинитися між ворогуючими політичними таборами, і вона вдалась. Тобто, в мене було таке відчуття, що цей візит в Скрентон все-таки організували залаштунки в республіканці для того, щоб потім підняти великий галас щодо цього. Хоча, ну... А що туди? А от тут я, пане Євгене, от я тут з вами не погоджуся. Можна довго при от то саме слово до Маркарова і так далі, але... Я до Маркарова якраз немає. А що, Зеленський не мав поїхати на провідне підприємство, яке виробляє снаряди для України? Ну тут я не вже закачаю, але камон, ну це вже прям вообще якась діч. А чому йому туди було не поїхати? Правильно зробив, що поїхав. Угу. Ще треба було поїхати на завод, який локомотиви в Україну продавав. Я зараз не жартую. В тій такій Пенсильванії, якщо вже так робити, і все. Ну і що тут погано? Просто, з вами погоджується ця прес-секретарка Білого Дому, ну, окей. Яка нагадала, що пару місяців тому Зеленський зустрічався в Юті, здається, з самими республіканцями і мормонами, нічого, жодного демократа, католика чи когось там протестанта, ну, ти, не власне, було. Ну, власне, і все. Тобто, а президентська кампанія тоді вже йшла. Просто я хочу вийти на сухий залишок. План ми побачили, ми. Єрмак сказав, що його нам покажуть, але не весь. От ну, ви знаєте, якби були у нас натяки на незалежний суд, то ті люди, які, я думаю, фіксують життєдіяльність Володимира Зеленського як президента з перших днів, вони б після такої заяви поставили б собі жирну галку з приводу того, що, а чи не є це державною зрадою, якщо план перемоги показали іноземним громадянам, а громадянам України – ні. Дивлячись, що це за план. Оскільки ми не знаємо, і я насправді сподіваюся в цьому питанні на американські медіа, тобто вони, мабуть, були втомлені цією всією штовханиною між демократами і республіканцями, але за великим рахунком мені дивно, що досі він не виплив в повному обсязі десь в американських медіа. Ну, тому що його ж показали і демократам, і республіканцям, вже час би виплести. Але план ми так і не побачили. У мене особисто немає відчуття, що можна щось прийняти, так як сказав Володимир Зеленський, в жовтні-грудні рішуче. З цієї простої причини, що палату представників контролюють республіканці, і до 5 листопада вони точно працювати не будуть, а потім ще пару тижнів. Ну, коротше, нема коли ухвалювати, нема коли рішуче і безжально діяти. Макрон, ми сказали, що... Потужно, його... пане, потужно. Потужно, так. Амбіції Макрона ми сказали. Кір Стармер більше зараз поринув в свої проблеми робочих людей Великої Британії. А у Німеччини всі більше думають, скільки може набрати альтернативи для Німеччини на прийдешніх виборах до Бундестагу в контексті останніх виборів східних федеральних землях. Тому тут якраз плану нема. Я можу зрозуміти логіку поставити на американців. Ну, це правильна логіка. Але я не можу зрозуміти, чому після цього не продовжується це роад-шоу в Варшаві, Берліні, Лондоні, Парижі і так далі. Так він же, ну давайте я спробую вам зараз апелювати від імені Офісу Президента. Так він же з ними... Це зима... цікаво. Та-ра-та-та-та. Да. Ну якщо серйозно, дивіться, ну він же дійсно зустрівся майже... Ну, з поляками Володимир Олександрович вже зустрівся нещодавно. Не надо, пожалуйста, давайте поки ви хвате після останньої зустрічі з Сікорським. Це ми окремо поговоримо. Це... От давайте, може, не будемо. Окей, з німцями Шольцем він зустрівся. І з Макроном він зустрівся. З Кіром Стармером він теж зустрівся. Ну так, власне, а куди їхати-то? І всім щось показав? Я ж не знаю, ну просто ви сказали, треба зустрітися, він зустрівся. Він же сказав, що він їде показувати план Байдену. Так...
і Трампу, і Гарріс. Ну, окей, ну я маю на увазі... Чи ви хочете сказати, що він європейцям показав європейський варіант, а американцям американський? Може, ми китайці навчилися, знаєте? Є версія для Китаю, для Росії і для західного світу. От як у них виходить все завжди. Наш спільний знайомий Борислав Береза хорошу ідею підкинув. Угу. Якби в офісі президента там чимось шурупали, ну, тим, що називається мозок, то вони після удару Нетаньяху по Насрале, по штаб-квартирі Хезболи, вони б десь пустили пушечку через труху про те, що це результат зустрічі Володимира Зеленського з Беньяміном Нетаньяху. Камон, я вас прошу, це навіть не смішно. А зачем, пробачте, щоб що? Щоб піднести значущість нашого найвеличнішого лідера. Який стосунок має Зеленський до дій ізраїльської воєнщини, проклятий, скажіть мені, будь ласка. Ну як це? Він же єврей за національністю. Треба це використовувати, доки є нагода. Ну, такий неочевидний зв'язок, якщо чесно. Ну, maybe, окей. Хай чому неочевидний? Якраз очевидний. Ну, розумієте, політика, вона передбачає, на мій погляд, по-перше, знання, а по-друге, вміння їх використовувати. Якщо у вас нема незнань, не вміння їх використовувати, то ви будете президентом об'єктом. України. Ну, прекрасний виставок, да? Ой, жесть. Ні, ну, пане Гене, ми просто з вами постійно це збиваємось на хі-хі-ха-ха, і я розумію, бо це вже, знаєте, як защитна реакція на весь цей треш. Але якщо без жартів, ну, дивіться, щоб під, ну, хоч дійсно, як ви сказали, на якийсь сухий залишок. Понятно, що те, що називається план перемоги, це, скоріше, все... Дайте ракет, дайте денег, дайте нам ударить, дайте нам еще там что-то захватить в России, а потом мы как-то там порешаем вопрос. Не, дайте ударить, это уже что-то из дворового футбола. Окей, але, ну, якщо без жартів, я все-таки вважаю, що от недаремно ж 12 жовтня на полях Рамштайну буде зустріч Байдена, пу-пу-пу. Значить, відповідно, а там це якийсь відповідь. А хто це профінансує, в який спосіб? Що от, саме, що мене... зустріч? Ну, ні, не Рамштайні? Зустріч. Якщо вони щось вирішать, вони... Ну. Якщо не, не золотий дощ з категорії сексуальних збочень, то хто це профінансує? Поясніть мені. Ну, ви про суми? Ну, суми-то вже на наступний рік більш-менш зрозумілі, про що там йде мова. Скільки там мова йде про 50 мільярдів, і про 20 мільярдів від тих, і 30 мільярдів від ЄС. Так для чого тоді зустрічатися на Рамштайні? А це відповідь на план перемоги. Ну, ви ж читали заяву Байдена, що 12 жовтня буде зустріч, де зустрінеться він, Кір Стармер, хто там ще там, ну, коротше, всі Європи. Шольц, ну, це от всі країни західного світу, у яких є плюс-мінус, більш-менш наявна військова промисловість. Ну, ну ще, так... ще Польща і Чехія, так, на моїй пам'яті. Ну, так це ж не випадковість. Може, Бельгія. Значить, це відповідь багато, дивіться, ще раз, от, давайте, от, мені здається, ця логіка діє. Китайці явно пішли... вперед своїми історіями, тому що у них є свої там зрозумілі інтереси, як закінчити цю війну, і при цьому, щоб Росія залишалась в стойлі у них. Це очевидно. Ну, ці теж змушені якось активізуватися. Плюс, от мені цікаво, цей план, це план перемоги став наслідком того, що вони тепер хочуть зібратися? Чи це все-таки реакція на дії Китаю, а цей план перемоги, він що був, що не був би, він ні на що це не вплинуло. От що я маю на увазі. Мене відповідаючи на ваше питання, більше цікавить, а де статті в західних медіа, де обговорюється цей план перемоги? Так він же ж не опублікований досі, він ні, же секретний. Ну, але ж витоки були якісь, тобто виходить, що були якісь витоки, там хтось, баба бабі сказала і потім переповіла низці інформаційних агентств. Так. А зараз вже пройшло кілька днів після зустрічі, де було явно більше однієї людини, і ніхто нічого нікому не розповів. Я не очікую, що десь вийде людина і викотить цю специфікацію, що Україна там вимагала від наших західних партнерів. Ні. Але якісь загальні риси, так би мовити, з якимось пруфом. Ну, вони ж опубліковані були в пресі, що дайте нам або НАТО, або п'яту статтю гарантії. Ну, як зброя, можна гроші, дати там НАТО? Коли, ну, пане, коли для цього треба зібрати саміт якийсь. Ні, ви розумієте, що вимагати від Байдена «дайте нам НАТО»? Це все одно, що його питати 2 роки тому, Байден, чому ми не в НАТО? Ну, по великому рахунку, нам треба першу чергу запрошення, погодження від 2 країн, які вони дадуть на даному етапі ні за яких умов. Це Сполучені Штати і Німеччина, ми ж це прекрасно розуміємо. Які є головними противниками, власне, нашого вступу в НАТО. Є, звісно, ще Туреччина, але з Туреччиною, от їй Богу, мені здається, більше шансів домовитись. А з Угорщиною?
От, кстати, взагалі не проблема домовитись. Я зараз ніфіга не жартую. Ну, не при нинішній владі, звісно, але в принципі, враховуючи, що вони не про ідею, а про бабло, то... А, тобто ви натякаєте на те, що у нас зміниться влада. Звісно. І, кстати, в Угорщині теж. Припиниться корупція. Ні, я цього не казав. Грошей, не стане. І ми зможемо купити собі Ні, купити ми їх не зможемо, але з Угорщиною домовитись можна, як це не зовсім не така велика країна. І от ви зараз, ми в другій половині про це поговоримо, мені іноді здається, що нам буде набагато складніше з поляками домовитись, ніж з угорцями. Нам при всьому тому, що зараз відбувається. Нам складно з усіма сусідами домовитись, бо ми з ними не працюємо. Все так. Все так, я з вами погоджуюсь. Коротше, до якого ми висновку підходимо? Давайте, щоб ми якось підсумували, щоб людям якісь вашу точку... Плану нема? Зеленського залишається Фата-Моргана. А що це було тоді? От що він привіз, от з вашої точки зору? Це що? Просто якісь там 3-4 примітивні хотілки, там дайте денег, ракети, все, або як? Ну що це було? Що то ж він розказував американцям? Що то ж він і Трампу говорив, і Байдену, і Харріс? Що це було? От що він говорив тоді? Судячи по... хронометражу, це був стендап. Ну, я не про форму, я про суть, пане Євгене. Про форму, хоч про суть, я не розумію. Що він представляв? Як можна говорити про щось, не маючи адекватної демонстрації всередині держави. Розумієте? Коли ви хочете в демократичному світі щось показувати, то ви спочатку маєте посадити пару корупціонерів, а не відпустити там Дмитрука і Одарченка. Так? І Шурму, кстати, сказати, якого згадали. Він в Німеччині вже подейкою сидить. Да? Да. Прям дуже вперті чутки ходять, що він вже не в країні. Просочився по проводах. Я думаю, що може він здавав, вчився кролем плавати в тисі і дуже ж, ну просто там оп і ой, уже угорці. Як так вийшло, це непонятно. Ти смотри, що робиш, да? Ну, тобто, розумієте, це на Заході це працює в ідеалі. Ну, чи не в ідеалі, а так, як у них прийнято. Так, що коли ви чогось хочете, то ви маєте виконати домашнє завдання. Вони ж почувають себе стосовно нас вчителями, чи ні? А ми не виконали. А не що ви виконали? Та я ж питаю, пане Євгене, ну що ж таке? Звісно, ні, ну це ж ви маєте казати, а не я. Я ж тут типа ведучий, а ви. Так у нас ж немає розподілу ролей. Ви ж знаєте, цей принцип журналіст змінює професію. Це ви натякаєте, що мені давно пора поміняти професію. Я про це дуже активно думаю. Ні, це натякає на те, що я в силу своїх професійних навичок вмію вчити і журналістів теж. Так ви їх і вчите. Ну, так вообще та в КПІ, наскільки я пам'ятаю. Ясно. Тобто, треба, ну, це так працює. Треба спочатку вдома наїстися, щоб потім, коли ви приходите на якесь свято і влупите 2 по 100 горілки, щоб у вас голову не повело. Ну, понятно. Коротше, нічого він не представив. Я правильно розумію, по великому рахунку, і Захід нічого не побачив, і тепер збереться 12 жовтня для чого? От хороше питання. Ну, для того, щоб, може вони, знаєте, як це, як з двієчниками, намалюють щось за нього. Він же теж туди приїде, я так розумію. Тобто на що, будуть схиляти до чогось? Ну, підсхилювати щонайменше. Ну, я чітко, наприклад, розумію, що... У Заходу, у частини істеблішменту, є чітке бажання якомога швидше війну закінчити. Ну, само. Я тому, наприклад, був здивований ще чим. От у нас оцей план перемоги, він пішов як лайнер по судьбі, да? А з трибуни Генеральної асамблеї ООН Зеленський розповідав про свій мирний план з 10 пунктів. Правда, те, що він розповідав з трибуни Генеральної асамблеї, це взагалі залишилось. За межами. Ніхто за це не дивився, правда? Ну так. Да. Те, що 30 країн Європейський Союз підписали декларацію про сприяння відновлення України, це теж залишилось десь за закритими дверима. Нікому. Ну, всі звернули увагу, що з Шольцем зустрілися за закритими дверима. От те ж, про що я говорив, що Макрон сказав, що французи підготують і оснастять бригаду українську. На це теж ніхто уваги не звернув. І, власне, тепер давайте до історії з нашими сусідами, бо пан Євген сьогодні написав, що ми в буквальному сенсі про СРАЛИ. Це для Нацради. Бачите, це ж не одне дієслово, це я окремими літерками. Ніхто не матюкається, можна не запікувати. Політику в Східній Європі з нашими східноєвропейськими сусідами. Ну, от сьогодні була зустріч в Сибігі з Петером Сіярто.
ну, зовсім нещодавно, прямо напередодні поїздки Зеленського, був просто огидний скандал з Сікорським, який, мені здається, в Україні недооцінили, а даремно. Очень даремно недооцінили, де нібито Зеленський дозволяв собі кричати на міністра закордонних справ Польщі. Тобто до Польщі є мільйони вагони, маленька тележка питань, але криками на міністра закордонних справ воно явно не вирішується. І тепер, звісно, поляки нам устроять веселу життя з Волинської трагедії і за всієї історії. Коротше, а ще є Словаччина, з якою у нас, правда, якісь інші стосунки, бо зараз ми бачимо, як словаки їздять і є чи не єдиними головними ендорсерами проекту, по суті, поставок російського під виглядом азербайджанського газу в Європу через нашу територію. Коротше, я не знаю, який кейс краще за цих трьох. А, ну є ще Румунія, там вроді більш-менш ситуація. З Румунії вам легше. А чому, до речі? От цікаво. Чому ще з ними минулого тижня був в Румунії, там легше. А чому ми з ними до сих пір ще не посварились? Я ж не розумію. В чому проблема? Де? Все дуже просто. В Румунії є такий порт Констанца. І через нього все йде? Так. Я зрозумів. Плюс денюшка, через понятно. Румунські територіальні води йде українське зерно. Ну, тобто такий шлях, щоб воно виходило в Чорне море. І, відповідно, це для нас вигідно, і для Румунії вигідно. А в Румунії скоро парламентські президентські вибори, і нинішній президент Карл Яганес не буде балотуватися, в нього це вже другий президентський термін. І тому вони от зараз, я подивився, скажу, що проросійських сил там сильно немає. Ну, слава Богу. Хоч десь. Євродепутатка з прізвищем Шушуаке, яку вивели навіть з Європарламенту, вона, ну, це така... Неадекват, я поняв. Я б сказав, жінка, яка робить такий спосіб кар'єри, це всі зрозуміли. Партія АУР така відома, вона, ну, не стрибне вище голови. І боротьба буде, ну, така, я б сказав, достатньо цивілізована. Коротше, з Румунією понятно. Угорщина. Оце цікаве питання, бо зустріч ж була з Ярто. Що там? А, кстати, угорці. Друзі, угорцям у нас все хорошо. Ми ж дозволили угорському оператору, нафтооператору МОЛ, тепер купувати російську підсанкційну нафту прямо на кордоні з Білорусією, гнати її через територію України. Зовсім нещодавно. Цікаво, хто підписує. Я досі не можу зрозуміти, хто це підписав від імені України. Так, дійсно. Нафта є, а підпис не зрозуміло. Мабуть, нафтою залило. У нас з Білорусі була така подібна ситуація в 21-му році, в 20-му, 21-му, коли було велике будівництво, то бітумом вуха закладало і очі тільки так. І те, що не визнавало Лукашенка політично, а в 21-му році він 3 мільярди доларів плюс мав в торгівлі з Україною. Хорош. Несподівано. Хорош. Да. Я думаю, що насправді для нас, для всіх, настає час великих проблем. Зараз ще це буде не проблема, ні, так? Це ще не проблема. Я зрозумів, так. Тому що лояльний до нас уряд в Чехії, так. Поки що, уряд Фіали, Петера Фіали, не Томаша, а Петера. Я розумію. Але, судячи по виборам до Сенату і до місцевих органів влади, там є такий колишній прем'єр Андрей Бабіш. От той самий? Так, да, от він наступного року, судячи по всьому, прийде до влади. А, опять за нього проголосують? Так, знову за нього проголосують. І ви зрозумієте, російська пропаганда, вона насправді дійсно не спить. Це правда. Угу. І вона дуже вправно поєднує речі, такі як, ну, погіршення рівня життя, а воно з 22-го року спостерігається. У когось там комір не виросло, у когось відсотки за кредитами. Ну, тому що, ну, війна, тобто не всюди вона б'є в військовому сенсі, але в фінансовому вона б'є. І вкинути тезу про те, що це все через війну, а українці не хочуть миритися, це технологічно, ну, достатньо просто. У російської пропаганди достатньо багато можливостей. Плюс є ще фактор наших громадян. Наші громадяни, насправді, вони... різні. Ні. Ну, всі люди різні від природи. Просто я за весь час цього існування ні мінінтеграції, ні дезінтеграції, ні не знаю чого, не хочу тут гратися словами, я не побачив жодної ітерації з приводу того, як повертати когось наших громадян додому.
наші громадяни, оці кілька мільйонів людей, до речі, немає ніде чіткої, точної цифри, тому що вона плаваюча. У Організації Об'єднаних Націй одна, у Європейського Союзу, хто опинився під захистом, інша, у нас, у прикордонної служби третя, ну, коротше, не ясно. Але ці мільйони українських громадян – це ресурс для наших сусідів. Тому що Європа вся старішає, це не фігура мовлення, це реальний факт. А вони отримали кого? Здебільшого жінок і дітей, які жінки в масі, ну, ви зараз кажете, там, є там тисячі ухилянтів, чи через тісянтів. Нічого не кажу, я мовчу, пане Івене. Просто коли показують там натовпи чоловіків на вулицях українські, там, з українською символікою, чи там на футбольному матчі, то не треба забувати, що трудова міграція була ще до 24 лютого 22-го року. Факт. Ну, заради об'єктивності. І після того, як українська держава сказала, що вам, а не консульські послуги, то всі тези про формування українського легіону, українського домініону, українського панкратіону, ще чогось, це все, воно насправді не має ніякої ролі. Я навіть знаю, що суттєво впали обсяги донати за кордону від тих, хто там живе, хто донатив достатньо, це, ну, правда, інтенсивно. Це я можу підтвердити, це факт. Тому що, ну, люди думають, держава нам згорнула фігуру з трьох пальців, зрозуміло. А ми будемо на це давати гроші? Тобто тут абсолютна реакція в стилістиці Axiom Direct. Чехія, зрозуміло. В Австрії, це нам не друг ніколи не був. Вона не друг і вона не має безпосередньо з нами кордону. Але там багато українців, це такий, ну, доїхало туди. Це маркер, в принципі. До того, треба розуміти, що це все країни, які члени Європейського Союзу або члени НАТО. Ну, Австрія не член НАТО, а всі інші, ну, от в регіоні, це члени і Європейського Союзу, і НАТО. Чим це тривожно? Тим, що, наприклад, коли Угорщина порушить питання про національні меншини, це буде одне. А коли до неї приєднається, припустимо, Румунія, Польща, Болгарія, я кажу, припустимо, то це буде зовсім інша реакція, розумієте? Тобто в Брюсселі там єврокомісар там нова з Словенії, сподіваючись, її призначить з питань сусідства і розширення, вона не зможе на це не реагувати. Тепер по Польщі, по Сікорську. Є у мене особисто перечуття, що Радослав Сікорський, як такий політичний альфа-самець, хоче балотуватися в президенти Польщі. Отак от. Ну, це моє особисте перечуття, спостереження. Я поясню, на чому воно базується. Перше. Він робить багато гучних заяв, як для міністра закордонних справ. Друге. Він має політичний досвід і в ПІС, і в громадянській коаліції. І сказати, що він просто підлеглий Дональда Туска, ну, це буде, м'яко кажучи, перебільшення. Третє. Його заяви настільки виглядають гострими і в різні боки, що МЗС польський вже пару разів його спростовував. Тобто МЗС спростовує заяви свого шефа. Я не жартую. Да, я бачив, я згоден. Четверте. По десятках польських послів є тертя, не тільки по послу в Україні, тертя між польським МЗСом і президентом. Тобто президент має підписувати укази, все інше. Ну, це теж серйозна проблема. Тому, відповідно, є питання. Ну, Сікорський – людина, яка встигла побувати, не забувайте, міністром закордонних справ у 2014 році. Він сюди приїжджав під час революції. Я пам'ятаю це дуже добре. Він був перед тим ще міністром оборони. Він був парламентарієм. Ну, серйозна людина, дуже серйозна. В нього досвіду багато. Вистачить. Йому трохи за 60. Тобто для політика це тьху. Юний вік. І він, я думаю, готовий. Ну, тобто, чому я так припускаю? Тому що на сьогоднішній момент свого кандидата висунула
тільки конфедерація. Це такий словомір Менсен, який вже обіцяє там біженців розстрілювати. Ну, ну це все, все в його стилістиці. У ПІС немає свого кандидата. Бо Дуда вже ж не може. Дуда не буде, Дуда другий термін закінчує. Ага, угу. Громадянська коаліція, у неї, ну так би мовити, офіційний кандидат – це Рафал Часковський, президент або мер Варшави, який виграв цього року вибори у Варшаві в першому турі. Тобто він популярний серед варшав'ян і варшав'янок, все. Але от мені здається, що розрахунок Сікорського на те, щоб він висунувся і став кандидатом для правих, і для лівих. Ну, десь враховуючи рамки. Цей момент, він робить такі гострі заяви. Є інформація, і про це, до речі, Юра ж, польський журналіст, який розповідав про ці всі перипетії в Києві, він же написав, що йому це злила начебто українська сторона. Якщо українська сторона злила обставини розмови між Сікорським і Зеленським, ну, це виглядає, м'яко кажучи, дивним. Кретинізмом це виглядає, якщо чесно. Ну, тому що це не зрозуміло, на що розрахунок. Тому що, за моїми особистими спостереженнями, я за Польщею намагаюся спостерігати уважно, немає польських політиків, які будуть заради України критикувати інших польських політиків. Їх просто немає. Ну, немає. Тому використовувати Вітольда Юраша як колишнього дипломата, тим більше. А в нього є там свій нюанс, його свій час Сікорський звільняв з роботи в МЗС. І той судився, але суд, здається, не виграв. І тому, ну, знаєте, от ця вся історія, вона нагадує таку китайську шкатулку. Ти починаєш відкривати одну кришку, а під нею ще одна, потім ще одна. Ну, тобто, воно все настільки багатошарово, і плюс це все крутиться навколо питання ексгумації, в якому в Україні от остання ідея, здається, минулотижнева, чи позаминулотижнева, я вже... Ну, не суть, теж таке, в тому, да. Що ми відновимо ексгумацію за 3 місяці після завершення воєнного стану, тобто після завершення війни з Росією, вона є раціональною і правильною. Тому що це... до певної міри є сигнал Польщі, що ми, в принципі, готові, нам треба тільки певні процедурні моменти. Але ситуація в польському суспільстві на сьогоднішній момент, і це показала Жеч Посполіта, яка не права газета, а швидше ліберальна, що там 52% читачів вважають, що треба ув'язати євроінтеграцію так і ексгумацію. Так і тобто буде. Викопати євроінтеграцію з на Волині. Це... характеризує в тому числі і польське суспільство, бо там є всередині політикуму настрої, що ми Україні допомогли, тепер вони нам винні. Це такі настрої там теж присутні, це теж треба розуміти. І що це все означає? Що у нас немає тепер, що Східна Європа це тепер теж... Центральна Європа. Центральна, да. Центрально-Східна Європа тепер теж, м'яко кажучи... Вона і була для нас не... Ну, зрозумійте, наприклад, те, що в лютому-березні 22-го року так активно пропускали всіх наших громадян, наші сусіди, це не диво і не милість Божа. Це чистий розрахунок. Вони розраховували, що Україна розвалиться. Тому вони здійснювали своєрідний процес шлюзування. Угу. Бо вони розуміли, що якщо вони зараз закриють кордон, а буде накопичуватись людська маса, а людська маса буде накопичуватись людей, які тікають від війни, а серед них можуть бути люди зі зброєю. Ну, так. Да. Ну, далі можна не переповідати, на щастя, що цього не сталося. І виходить, що наша помилка в тому, що ми фактично за ці 2 роки ніяк нормально, просто системно не працювали ніде з цими країнами. Ну, дивіться. Наприклад, кілька скандалів з Угорщиною, Словаччиною, з контрабандою сигарет українськими дипломатами. З поляками, понятне діло. З поляками все трошки складніше, ніж висвітлення. Ну, ексгумація – то одне. Наприклад, ну от, картинка з виставки. Угу. Червень місяць. Сюди приїжджає польська делегація, домовляється узгодити текст безпекової угоди, узгоджує. Сюди приїжджає Шимон Головня, це маршалок Сейму,
молодий політик, ну його там часом називають польським Зеленським, тому що у нього таке дуже, дуже цікаве поєднання. З одного боку він шоумен, а з іншого боку людина з католицького середовища. Але якраз от головне – це ледь не єдиний польський ВІП, який говорить, що не треба пов'язувати ексгумацію, євроінтеграцію, що нехай війна закінчиться, а потім... Розберемося. Да. Він приїжджає, він їде і звільняють українського посла в Польщі. Тобто, я не проти того, що Василя Зварича мали звільнити. Його вже давно чекали в Варшаві. В Варшаві от, теж Центральна Європа. В Празі. Празі. Да, в Празі. В Празі вже 2 роки немає українського посла. Ну, туди це відповідь, да. Засудити Юрія Гусєва з Укроборонпрому. Господи, просто. Він туди не вліз. Він вліз тільки в Баку. Ой, Боже. Туди були інші бажаючі. Ну, тобто, Зварича туди дійсно перекинуло швидко, і він екстремально швидко отримав не тільки агреман, але й аудієнцію президента. Але питання не в тому. Для чого в один той самий тиждень, коли приїжджає маршалок Сейму, звільняти людину, яка представляє Україну в Польщі. Не знаю. Не можна було почекати наступного тижня? 3 дні б щось кардинально вирішували? Я взагалі не розумію. Що. Ну, а от, окей, тобто ми можемо сказати, що ми втратили Центральну Східну Європу для України на даному етапі? Ну, втратили повністю, це буде гучно. Ми маємо її... Чи Зеленський її втратив? Ми маємо розуміти, що якщо у нас ще бродять думки про те, що можна вступити в Європейський Союз за 2 роки. Це не у мене, це у Зеленського, напевно, такі. Шмигаля, у Зеленського. Ну, це смішно. Це навіть не смішно вже. Вони мають навчитися стрибати або як кенгуру, або як Сергій Бубка з жердиною. Все одно не допоможе. Одне з двох. Уже не допоможе. Ну, просто ви розумієте, що не можна здійснювати євроінтеграцію, перестрибуючи через сусідів. Ну, суто технологічно. Ну, ми маємо говорити про те, що ми зацікавлені в використанні вашого досвіду. Тим більше, вони ж перед нами вступили, відповідно, 20 і 25 в ЄС і в НАТО. Як вони там вже перебувають. Що ми зацікавлені в тому, щоб ви нам допомогли. Тим більше, є країни Вишеградської четвірки. Свій час за прем'єрства Гройсмана ще говорили, що це може бути Вишеградська четвірка плюс один за рахунок України. І так далі. Є Молдова і Румунія, з якими можна вести якийсь діалог, тим більше у нас немає таких проблем, нібито, да. Протиріч, про острів Зміїний вже забули, і відійшов і ніхто не вважає Румунію, як це було за Януковича, потенційним супротивником. Да. Так. Тобто, з Угорщиною, ну, те, що Андрій Сибіга зустрівся з Петером Сіярто, прекрасно. Але почитайте, що Сіярто наговорив минулого тижня в Нью-Йорку, чи що наговорив цей Балаш Орбан, що Угорщина б здалась в разі агресії Росії? Взагалі на голову не налазить, чесно кажучи. Ні, ну, я думаю, це вони ще на наступних виборах, господин Орбан, багато цікавого буде з ним. Ну, це не має значення. Ну, там зараз буде, йому в спину дихає зараз Петер Мадяр, про що та, я й кажу, з партією ТІСА. Але вибори будуть аж навесні 26-го року. Це ще довго. Це раз. А друге, це те, що я думаю, що Орбан не просто так домовляється про нафту і газ, тому що він накопичує фінансові ресурси для того, щоб в кращих традиціях України перед виборами здійснити там виплати пенсіонерам, якісь виплати селянам і так далі. Ну, тобто для того, щоб свій базовий електорат підняти на недосяжну височину. Тобто ми з вами приходимо до висновку, що на Заході Володимир Олександрович, м'яко кажучи, не вразив, щоб там не розказували, потім їх там придворені всякі блогери. Союзники в Європі одні, скажімо, не те, щоб там прям уже кульгаві качки, але в усякому разі у них свої проблеми. Ну, а наші природні би, по ідеї, союзники, тому що вони мали, по ідеї, бути зацікавлені в тому, щоб у нас була стабільність. Я про от цю всю Європу, вони, як би, теж вже точно не союзники. І що ми маємо тоді в результаті? Ну, навіть не знаю, що. У нас... Ну, про Білорусь не будемо, мало часу. Ну, я ж серйозно. Ну, да. Хоча, кстати, Лукашенко, між прочим, зараз старається. Рік тому Зеленський був гніда, а тепер уже уважаємо Володимир Олександрович. Ну, це китайці, це понятно. І те, що він розуміє, що якщо він зараз не пофіксить вопросик і не зовсім ляже під Путіна, він буде наступним. Тому я думаю, він про себе думає, але це якраз... Лукашенко це, що... завжди думає про себе. Звісно. Ну, ладно, я це серйозно не маю. Є ще одне завдання без Білорусі. Є ще Молдова.
І, так, кстати, да. Там, ну, не така проста ситуація, там наближаються парламентські вибори, президентські вибори спочатку, вибачте. І Росія намагається створити такий, знаєте, антураж кризи політичної і буде намагатися це розхитувати достатньо сильно. І причому не просто розхитувати, але я думаю, тут росіянам навряд чи вони зможуть Майю Санду похитнути. Але наступного року на парламентських виборах може бути набагато складніше. Ну, тобто, да. Санду може втратити більшість, і тоді це для нас може бути проблемою. А ще може бути іншою проблемою, якщо ми не зможемо нашим європейським партнерам в Брюсселі, не тільки в Брюсселі, пояснити, що якщо Молдова і Україна подали заявки разом в Європейський Союз, то вони і мають іти разом. Бо якщо вони намагатимуться зробити з Молдови історію успіху, то це буде не тільки ляпас для України, але й може мати складні наслідки. Прекрасно. Тобто ми що, одні залишаємось? Ну як, не те, щоб формально одні. Не одні, але так, щоб хтось реально нас підтримував, то ні. І це теж, в принципі, наслідок блискучої дипломатичної діяльності, в першу чергу, вже Андрія Єрмака, який у нас останні 2 роки остаточно захопив цю сферу, чи як? Я просто хочу якийсь висновок зробити, розумієте, з нашого боку? Ну, я не знаю, а хто ще в офісі президента з керівників, тільки Андрія Єрмака і Ігоря Жовкви є дипломатична освіта. Тобто вони працюють за фахом, можна сказати. Тому, ну, відповідно, як вчилися, так і працюють. Тобто, ну, я просто, пане Євгене, я ж кажу, ви що-то сьогодні прям в ударі, от ці ваші міносказання, ви можете конкретно, будь ласка, якийсь висновок сказати? Бо не всі насказання, розумію, повірте мені. Конкретно ситуація в Україні, як і вчора, і позавчора, і далі, вона залежить в першу чергу від наших захисників. Ну, це ті ітерації, які відбуваються всередині країни, вони стають все менш зрозумілими і для наших партнерів, і для наших громадян. Що, якраз це зрозуміло. І якщо, ну, якщо ми підемо ще в якісь кадрові перестановки, тобто до тих урядових п'ятнашок, які були майже місяць тому, ми зараз додамо ще якісь... Ну, подейкуючи, Буданова хоче зняти кого там ще. Кадрові п'ятнашки з силовим присмаком, ага. То це, я думаю, викличе ще більше запитань у наших партнерів. Запитань, на які вони відповіді захочуть дати самі, без нашої участі, ну в це я теж не вірю, насправді. Я ні, ну, все-таки ж Вашингтон же ж працює не за карикатурою кукрініксів, а за своїми принципами. Тому я думаю, що все-таки це буде щось інше. Але якщо давати Україні натяки, наприклад, скороченням фінансування, чи проблемами з фінансовою допомогою, які спостерігаються, то гучні крики Володимира Зеленського нічого в будь-якій аудиторії, вони багато чого можуть, крім одного. Вони не можуть наповнити бюджет. Ніяк. Мені здається, вони вже нічого не можуть. Може, я помиляюсь, пане Євгене? Ну вже не 22-й рік, і навіть не 23-й. Ну, наприклад, ну, не бачу я монобільшості, ну, але повторювати про коаліцію перемоги я не буду, тому що все одно мене вони не чують, а ті, хто почує, вони і так зрозуміють, що це треба. Ну, нещодавно Юлія Тимошенко там, в якомусь там, публікації взагалі заявила, що у нас вже політичний сезон стартував. А, до куди? Неї... От тут, в Україні. Це вона десь чи в економісті, чи де, давала такий коментар. Там багато політиків говорили. Просто, якщо це раз так... Юлія Володимирівна говорить, що стартував, значить стартував. Я, до речі, ви даремно смієтесь, пане Євгене. Я маю на увазі, що до цієї людини можна ставитись, і я ставлюсь. А я не сміюсь. Але от, вона... от її чуйці політичні, я довіряю. Юлія Тимошенко – це людина з загостреними політичними інстинктами. 100%. І тому не дарма її на початку минулого року «Укрправда» прищепила відеорепортажем з перського далека, де вона нагадувала американську пенсіонерку. Я думаю, що це відео в разі чого будуть зараз піднімати. Це взагалі не про її навіть перспективи. Я мав на увазі, що от цей от закидон, це для мене просто повний треш. Тобто, маючи от таку п'яту точку в міжнародній політиці, яку ми так по верхам з паном Євгеном щойно пройшли на всіх напрямках, починати якісь внутрішньополітичні двіжі, ну це... Євген Магда, викладач, аналітик, публіцист, дякую, що прийшли, дякую, що знайшли час. Побачимось, почуємось.